Ми з чоловіком 29 років в шлюбі, але коли ми були 12 років в шлюбі, нас запросили на такі реколекції. Ми побачили в своєму житті, в подружжі Бога, ну і якби почали йти в іншому напрямку. Це довгий шлях. Тернистий шлях. Тернистий. Коли поїхав на реколекції, то в нас така революція прийшла. Бог відкрив, каже, світогляд, що сім'я не так має виглядати, має виглядати в любові, а потім великий, коли ми почали свої наводити відносини з Богом, то краще почалися відносини в сім'ї бути. Потім діти почали з нас приклад брати. Наші діти теж були учасниками основних реколекцій, зараз є учасниками малих груп, теж такі активні діячі нашої спільноти. Аніматорами, які не змогли сьогодні приїхати через те, померла бабуся, і вони лишились на похороні. Людина може жити без руки, без ноги. Каже Господь, каже тобі одноруким, однооким війти в царство. Ми спілкуємося в присутності Бога. Спілкування не таке звичайне, буденне, як ми ті, а яке базується на таких принципах: більше слухати, ніж говорити, більше ділитися, ніж дискутувати, більше розуміти, а не оцінювати, а понад усе пробачати. Але щоб так жити, то самотужки неможливо. Потрібно тільки з Божою допомогою. Бог може відкривати серця, щоб приймати кожного, бо ми кожен маємо свої якісь зранення. Був у нас тут дуже гарний собака, я його взяв додому притягнув. Але добрий собака тут, напевно, не буває, так? Я зовсім його не боюся. Подальше подружуємо діалогу. Спільна і приватна молитва, читання Святого Письма. Ми маємо зрозуміти, що є Божий план, є Божа воля на те, що ми зустрілися разом. Ми не випадково. Не випадково мені Бог дав саме цю дружину. Не випадково Бог мені дав саме цього чоловіка. І я маю прийняти його як дар Божий. А відтак, коли ми це зрозуміли, що ми є даром Божим один для одного, ми не можемо просто залишатися в собі закритими, ми покликані йти до інших. Те, що ви сьогодні бачите, що роблять аніматори, це вже є місійна праця. Це вже є праця, де вони хочуть ділитися з іншими і йти навчати всі народи. То, що Господь заповідав апостолам, це апостолят мирян, який ми бачимо на практиці, як він втілюється, зокрема, в цій спільноті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови нас добрі, щасливі з Тобою стосунки, бо Ти святився, освячуєш, і не просяк так, і на віки вічні. Амінь.